Мій майдан почався звідси. Саме 21 числа молодь Тернополя зібралася в вечірній час біля пам'ятника Івану Франку, щоб висловити свою позицію, що Україна – це Європа. Закликами до влади, до президента, щоб він обрав правильний шлях нашої держави. Дмитро Андрієшин, 29 років, тернопільський спортсмен. У 2013-му створив у соцмережах групу «Євромайдан Тернопіль». Був голосом Майдану. У 2018-му став директором тернопільського футбольного клубу «Нива». Зараз директор дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» та голова асоціації футболу Тернопільського району. Хода з Майдану почалася до університету міста Тернополя. Перш за все, це був медичний університет з закликами «Не йди на пари, прийди на Майдан». Спочатку протестувальників було небагато, розповідає Дмитро. Після 30 листопада, коли на Майдані Незалежності у Києві відбувся силовий розгін, на Тернопільський Майдан вийшли понад 10 тисяч людей. Тут знаходилися бочки, підвозили дровами, грілися з закликами, піснями патріотичними або тими революційними, який вже був такий в повітрі дух революції. Кожного на Майдані з'явилася своя місія. Кожен виконував якусь роль. Хтось організовував довіз дрів, хтось організовував медіа. Моя роль заключалась в тому, щоб так сталося, що я став голосом Євромайдану. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Тернопіль – це Європа! Тернопіль – це Європа! В мене не було якихось навиків комунікації з людьми, з такою масою людей. Але це все йшло від душі, від серця, напевно. І тому так протягом всього Євромайдану мені вдалося спілкуватися з людьми, закликати людей, організовувати людей. До наматового містечка щодня приєднувалися люди. Дмитро Андрієшин каже, тернополяни приходили навіть коли був дощ чи сніг. У нас є революція в країні, починається якось так складатися вже по історії в зимовий період часу. Ти ніколи голоду не відчував, завжди була підтримка друзів. Тобі могли принести бутерброди, чай гарячий. Тепло йшло від людей. Чоловік розповідає, також їздив до столиці та організовував доїзд тернополян туди. Ми відправляли людей, ми пам'ятаємо, що перший загиблий був. Щоб ми тільки його відправили, він вечором сів, в ніч проїхав і зранку він вже в Києві загинув на Майдані. Ну, тобто це важко було сприйняти, що ти тут, а там же люди гинуть. Дмитро був на Майдані від початку до кінця. Розповідає, часто доводилося говорити зі сцени цілодобово. Деколи ми не мали можливості навіть поспати. Там лягали на пару годин. На початку взагалі ми вдома не ночували, слідкувала поліція за нами. Святу вечерю кутю ми їли на Майдані, ходили до церкви, до собору. Це було важко для батьків сприйняти, адже Різдво, а син в Києві на Майдані. Дмитро розповідає, як Революція Гідності змінила його. Це така ключова роль в моєму житті, в моєму становленні як особистість. Майдан дійсно змінив і цінності, і пріоритети в житті. Зараз називається Революція Гідності, так назвали. Для мене це Революція Свідомості. Мирослава Західна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.